На перший погляд, це просто овоч. Ну, добре, на другий погляд так само. Але насправді він здатен робити дива. Він покращує не тільки настрій, але й пам'ять, загоює рани і знижує тиск. Вже не кажучи про природну силу. Пані та панове, зустрічайте буряк! Буряче! Буряче! Як борщу захотілося зараз! Ми знаємо, хто це Павло Зібров! А вираз обличчя, як Ігор Кондратюк. Ну, точно! В нього, до речі, золотий зуб, якщо ви не помітили. Якщо в нього золоті зуби, то він ще й багатий. Ага, багатий? Можливо, це підказка. А в буряка собака білого кольору є? А до чого тут собака? Кондратюка собака! Стоп! Ми не запитуємо нічого в буряка. Або воротар Шовковський. М'яч? М'яч, уявіть собі, буряк – це м'яч, ага. І він завжди його ловив. Шовковський! Може бути. Я знаю, хто це! О, Господи! Це Петя Чорний! Червоний тоді. Чому? But why? Блін, я не знаю. Каже, because. А, бо золотий зуб! Золотий зуб у Петі Чорного. Ой, ручейочек, ручейок, ой, брали воду на шейок. Когда он вышел, мне показалось, что это вот по росту это Валера Храчишин из другой реки. Вот первое, что мне показалось. Може бути. Це Олег Винник. Ой. Олег Винник теж так ходить, отак оце, оце що? Безмежно довго можна дивитися на три речі. Як горить вогонь, тече вода і сваряться наші судді. Ви хочете побачити хоч щось конкретне про буряка? Ні! Тоді дивіться через силу! Та! Давай, показуй! Фізкульт, привіт! Будемо знайомі, я буряк. І не помітити мене досить важко через мій зріст. Це Ходосіївка. Це Павло Зібров. Він завжди допомагав мені як у спорті, так і в звичайному житті. О, спорті. Навіть не знаю, як себе краще замаскувати. Мені чомусь здається, це що Кличко. Ви легко все розгадаєте. Але я спробую. Ну чого Кличко? Ну бо високий. Отже, в мене на батьківщині степний заєць почувається чудово. Не дивно, що і я з'явився на світ саме там. У мого рідного міста аж 7 дат заснування. Я теж народжувався довго. Сталося це, як у фільмі, після дощику. Це Джері Хейл. Першими мене побачили акушери і очманіли. Та в них була поважна причина. Будь-хто очманів би. Як гадаєте, чого б це? Я знаю, це хтось такий. І хто це? Хто? Кажи. Кажи. А що, можна, так? Можна, да. Кажи. Це Віталій Козловський. Чому ти так вирішив? До чого? Чого? Скажи, чого? Бо ноги криві, отакі. Процес підготовки завжди важкий, але результат вартий будь-яких зусиль. Я це точно знаю. 23, от вони 23. Все время, да, 23. Що це, этот возраст, или сколько он работает, или что? Да, може 23 роки на сцені. От я ж об этом, да. Ну, Павло більше, вже 50 там десь. Для цього змагання я ретельно готувався. І сподіваюсь, що після цієї пісні я затанцюю переможного опака. Може, це спортсмен? Бо він тренувався. Пономарьов! Він займався спортом, він боксер.
це збувають, то я нічого не можу понять. На серце, бачити тебе я мушу. Ти запав мені в серце, полонила мою душу. Не співайте, ти що не слышно, не співайте, співайте. А ми ж не знаємо, що ж... Ми так не знаємо, хто це. Журавлі вже відлетіли, лиш свою дівчину люб, ми з тобою не зустріли. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом до тебе так далеко, чарівна моя смереко. Смереко, розкажи мені, смереко, чом до тебе так далеко, чарівна моя смереко. Шоу «Маска»! Червоненький бурячок, зелененька гичка. Так! А бурячок класно заспівав. А бурячок молодий! Молодий! Перчик! А бурячок тенор! А чого ви так вирішили, скажіть, тому, будь ласка? Тому що тембр голосу молодого мужчинчика. Ми тут покумекали і подумали, завзятий, молодий, красивий, зуби вибиває. Це боксер Олександр Вусик. Ти видодала в його прізвище. Або воротар Андрій П'ятий. О, точно. Бо буряк може бути просто підказкою, що це м'яч. Мені здається, вишиванка – це не просто так. Зуб не просто. Вуса не просто так. А хто такі ноги має? Так тільки футболісти. Ну, блін, зверніть увагу. Якщо б у футболіста були такі ноги, то там м'яч прокотився б між ними. Володя, Володя, я 5 копеек вставлю. От члени журі дурачаться. І реально, мені, як серйозному члену журі, мішають послухати своїм пінням, тому що Олег і Міша пілі, і я не мог зрозуміти взагалі, хто це взагалі. Бо ми хотіли його збити. Я так сижу в шокі. Ви такі. Мене збити. Ну, це перший номер просто. Ви так, погай. Враження таке, і допомагати співати. Треба запретити підпівати пісні. І ще Оля піднімає юбку. Боже, бідний. Андрій, може ти щось... Ребята, ви мене збиваєте. Настя, ти піднімаєш юбку, потім Оля. А знаєш, коли ми піднімаємо юбки, коли ми піднімаємо... Андрій Михайлович, ви вдаритеся, не робіть цього. Андрій Михайлович, коли я піднімаю юбку перед чоловіком, йому це допомагає обично. Я хочу знати, хто буряк. Всі хочуть знати, хто буряк. Всі пишуть варіанти, Андрій Михайлович пише скаргу буряк на інших членів зіркового журі. Я пишу в Печерський суд. Пишіть, краще в Конституційний зразу. А в мене є адвокат. Ні, почекайте, це дуже несправедливо. Можливо, Андрій просто знає, що дають за те, що ти вгадуєш всіх. Автомобіля не буде. Настя. Я последний раз играл «Вожатый, дай кто пионеру», что-то там... Дай шось пионеру? Дай пионеру? «Вожатый, дай пионеру», что-то там такое было. И я бежал и играл в эту игру. И я хочу тоже знать, а вы все поете радость, как будто вы на свадьбе. Так а мы играем в ней ось так. О, началось. Це розважальне шоу. Ужас. І ми бавимося. Це серйозне шоу. Це серйозне шоу. Так, все! Досить! Досить уже! Шановні судді, я попрошу зараз написати ваші перші враження. Все, от моя записка. От, можна я прочитаю? Ще раз ваші бурхливі оплески нашому неперевершеному Бурякові!
прекрасний. Він дуже гарно співав, високо. Тобто це тенор, молодий. Це Іван Наві. Скажи. Ну, я таких не знаю. Я без маски їх вгадати не можу, а тут ще з маскою. То зніми маску, ти будеш вгадувати. О!